Привіт, друзі! З вами Віктор і ви на каналі Свідомі Мандри. Проживши в Єгипті цілий рік, я зрозумів одну річ. Те, що нам показують на ідеальних картинках турфільм, не має нічого спільного зі справжнім, пульсуючим життям Єгипту. Станом на сьогодні, Єгипет – це держава зі 108-мільйонним населенням, яка просто зараз проходить через безпрецедентну трансформацію. Уявіть, уряд закладає 100 мільярдів фунтів на соціальні програми для жінок і дітей. Очікує ріст ВВП до 5,2%. Але при цьому Каїр щовечора буквально занурюється в темряву через енергетичну кризу. І саме в цих екстремальних умовах єгиптяни виховують нове покоління. Сьогодні ми ніби сядемо за один стіл із місцевими батьками, налімо традиційного чаю і розберемося, як це – бути дитиною та батьками в сучасному Єгипті. Щоб зрозуміти єгипетське виховання, треба копнути на тисячоліття назад. Їхня мораль досі тримається на давньоєгипетській концепції маат – вірі в божественний порядок. Відсутність релігійного виховання тут вважається катастрофою. Це суспільство абсолютного колективізму, де дистанція до влади в батька величезна, а послух має сакральний характер. Але найцікавіше – це прірва між поколіннями. Раніше все трималося на концепті айб – ганьба-сором. Репутація родини залежала від поведінки дитини на людях. Для бебі-бумерів, сьогоднішніх бабусь і дідусів, виховання означало страх. Наприклад, 73-річна Набіла Мохамед розказувала мені, що в її молодості авторитет не обговорювався. За непослух були фізичні покарання, особливо у бедуїнів, а дівчаток контролювали неймовірно жорстко заради честі. Покоління X, сучасні 40-50-річні, як от 49-річна пасант Мохамед, намагаються знайти золоту середину. Вони хочуть все пояснювати дітям, але коли настає стрес, часто зриваються на диктатуру. І через це діти вчаться брехати, щоб вижити. Але подивіться на молодих батьків-зумерів. 26-річна Раван Юсеф каже, що вони відкидають догми, вони виступають за незалежність дітей, щоб ті не повторювали долі матерів з їхніми влаштованими шлюбами. Це справжня революція. В Єгипті дитина виховується не для себе, а для всієї розширеної родини. Тут діє концепція такафол – солідарність. В країні, де держава не завжди може захистити від безробіття, родина – це твій єдиний амортизатор. Бабусі, дідусі, дядьки – це активні вихователі на щоденній основі. Тому, коли родина тисне на підлітка стати лікарем чи інженером, це не обмеження свободи. Це турбота про виживання всього клану. Те, як виросте дитина, сильно залежить від географії. У селах Верхнього Єгипту панує високий контакт. Місцеві згадують, як малеча гралася просто в пилу на немощених вулицях. Спільнота була настільки тісною, що раніше хворих на кір дітей спеціально збирали разом зі здоровими, щоб усі перехворіли і сформували колективний імунітет. А от у мегаполісах, як Каїр чи Олександрія, перенаселені вулиці давно небезпечні для ігор. Їхню функцію забрали приватні соціально-спортивні клуби. Наприклад, елітний Наді Ель-Саїд – клуб мисливців. Вхід туди коштує шалені гроші. Але всередині це ідеальна екосистема. Діти діляться іграшками, старші займаються спортом, організовують субсидовані поїздки на Червоне море. Клубна система стала єдиною безпечною ареною для соціалізації серед своїх. Але що об'єднує всіх єгиптян? Так це сакралізація життєвих етапів. Найяскравіше свято – Себу, Ель-Себоу – 7-й день життя дитини. Його коріння йде з Нового царства. Тоді вірили, що на 7-й день у немовляти формується слух. Сьогодні дитину кладуть у решето на підлогу. Бабуся б'є в мідну ступку товкачем, кричить накази слухатися батьків. Розсипають сіль від пристріту, а жінка з пахощами 7 разів переступає через решето. Цифра 7 асоціювалася з богиною Хатхор. Для хлопчика ставлять чайник ібрек, для дівчинки – глечик кулда. Цей ритуал настільки культовий, що став кульмінацією класичного єгипетського фільму 1944 року «Моя донька» Ебнаті, де під танець із канделябром розкрили підміну дітей.
У мусульман це свято часто поєднують з Анікою – жертвоприношенням вівців. Для коптів-християн ініціація сувора. Хрещення хлопчиків на 40-й день, дівчаток на 80-й. І унікальна деталь – немовля приймає перше причастя, таневал, одразу після занурення у воду. А перед Великоднем – Шам ель-Несім. Навіть діти дотримуються 55-денного веганського посту. Для мусульман головне свято – це бісміла у 4 роки, коли дитина вперше читає Коран. Та Хатем аль-Коран – свято повного прочитання священної книги з Великої вечері. Ну і, звісно, обрізання для хлопчиків. Цей ритуал зафіксований ще в барельєфах гробниці Ан-Махора в Сакарі 4300 років тому. Тоді це робили кремнієвими ножами як маркер чистоти і елітарності, а зараз це релігійний обов'язок. Але найстрашніше випробування для єгипетської дитини – це не обряди. Це Танавея Амма – випускні іспити. Від них залежить усе майбутнє. Щоб вступити на медицину чи інженерію, треба понад 97% балів. Останній клас школи перетворюється на 11-місячний цикл тортур. Офіційна освіта здалася перед індустрією приватних репетиторів. Дурус Хосусія. Родини продають майно, щоб оплатити зіркових вчителів. Скасовують зустрічі, відпустки. Діти страждають від безсоння і нервових зривів. А якщо не набираєш бал, стаєш соціальним невдахою. Траплялися навіть випадки самогубства підлітків через цей шалений тиск. Уряд спробував це змінити. У бюджеті 2025-2026 років на освіту виділили астрономічні 315 мільярдів 100 мільйонів фунтів. Іспити скоротили до 5 предметів, ввели систему бакалаврат, розтягнули на 3 роки, додали вибір профілю і навіть дозволили платно перескладати предмети. Щоб не списували, у 2026 році 95% класів обладнали камерами. Але правозахисники з AIPR розкритикували це. Платні перескладання легалізують нерівність. Найбагатші 10% населення і так витрачають на освіту у 22 рази більше. Від чесної конкуренції скоро нічого не залишиться. Додайте сюди глобалізацію. Понад 50% дітей сидять у соцмережах. На початку 2026 року суспільство шокував серіал «Гра, що стала темною» про те, як на базі Roblox дітей шантажують і цькують. Паніка була такою, що у січні парламент почав розробку закону про обмеження соцмереж для дітей, беручи приклад з Австралії, яка забанила соцмережі для осіб до 16 років ще у 2025-му. Батьки в захваті, але експерти сміються. Підлітки вже давно освоїли VPN-сервіси, тому самими заборонами проблему не вирішити. І останнім ударом по сімейному дозвіллю стала безпрецедентна енергетична криза навесні 2026 року. Через регіональні конфлікти імпорт палива зріс з 1 мільярда 200 мільйонів до 2,5 мільярдів доларів на місяць. Уряд пішов на екстремальні заходи. Всі ТРЦ, кафе і магазини тепер закриваються о 21:00, у вихідні о 22:00, а вуличне освітлення суттєво зменшено. Для Каїра, який славився своїм нічним життям, це шок. Традиційні нічні прогулянки з візочками і поїданням морозива під підлітками просто зникли. Темні вулиці різко обмежили безпеку жінок, а ресторани почали масово звільняти людей, поглиблюючи кризу на тлі 38% інфляції. І це страшенно контрастує з елітою, яка святкувала новий 2026 рік із лазерними шоу-дронів біля культової вежі в новій столиці. Виховання дитини в Єгипті у 2026 році – це ходіння по лезу ножа. Це балансування між тисячолітніми традиціями послуху і бунтом зумерів, які хочуть незалежності. Їхня розширена родина і традиція такафол – це їхній головний щит від криз і темних вулиць Каїра. Але жорстокі іспити, дорогі елітні клуби та інфляція щодня випробовують їх на міцність. Попри все їхні древні ритуали, відступки на 7-й день до гучних весіль тримають націю разом. Залишається лише одне питання. Чи зможе Єгипет захистити своїх дітей від цифрового хаосу і глобальних криз, не зламавши при цьому їхнього прагнення до свободи?
З вами був Віктор і Свідомі Мандри. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і поділіться в коментарях, що вас вразило найбільше – жорстокість їхніх шкільних виспитів чи древня традиція Себу. До нових зустрічей!